Кутько до прокуратури Дніпропетровської області, прокурора Харківської сели, прокуратури начальника УПП в місті Кривому Розі, лейтенанта поліції Шкруби, начальника Саксанського відділу поліції, державної казначейської служби, про визнання дій протиправним, визнання факту порушення прав людини, захист права недоторканності, встановлення факту катування, ненадання медичної допомоги, ненадання безоплатної правової допомоги, встановлення моральної шкоди, оголошується про одруження. Судове засідання. У нас з'явився представник позивача по справі. Також у нас є представник поліції і є у нас представник прокуратури. Значить, кілька сьогодні наразі немає. Що скаже представник? Що скажуть? Я представляю згідно довіреності у справі. Сьогодні ще повинні були деякі представники згідно довіреності вступити в справу, але Тичко працює Марчейдер на Сівковці, тому він сьогодні не зміг з'явитися. Тому і представники сьогодні не будуть вступати в справу, бо довіреність і нотаріальна знаходиться у нього. Значить, він представлений належним чином. Тоді його ставиться на обговорювання питання, чи можемо ми слухати справу за відсутності народу? Ваша честь, є представник, який на цей час в матеріалах справи є довіреність виключно на одного представника, нам невідомо щодо стосовно їх, що я вважаю, що можемо продовжити. Друга представника, можемо? Так, я вважаю, що чи тут на місці ухвали розглядати справу за відсутності не справу, а сьогоднішнє судове засідання за відсутності позивача по справі. Значить, також судоповідач через канцелярію суду 12-18 року надійшло на витрату на ухвалу про потребування доказів минулого суду. Так, виносимо. Чи на ухвалу надійшли документи? Будь ласка, чи вважає представник позивача ознайомитися з цим? Я хочу звернути вашу увагу. Зараз я на минулому тижні говорив із заступником міністра юстиції Чернишовим у відношенні підготовки докладу України на засідання Організації Об'єднаних Націй по виконанню міжнародного пакту про громадянські та політичні права. Справа в тому, що там великий розділ приділений саме катуванню. Справа в тому, що я дуже обурений, що держава Україна написала, що судді застосували в минулому році 14 тисяч разів міжнародний пакт громадських і політичних прав. У нас по захисту людини, прав людини від катування є багато міжнародних документів. А я куди, ваша честь? Куди ви спішите? Якщо ви хочете відмовити йому, то ми можемо зробити в одному засіданні. Ви будете знайомитися з матеріалами? Я ж хочу, ваша честь, ви мені сказали мої права. Значить, я узнав, що в мене є права висловлювати свою думку щодо всіх подій. Я не переривав нікого, піднявся. Мене, звичайно, возмущає ця держава, мене возмущає ця патрульна поліція, мене возмущає цей порядок. Зараз я подивився аудит їхній. Вони масово звільняються і найбільше побили машини, ці церкви. Ви знаєте, що є поліція, яка погано, але захищає нас. І є патрульна поліція. Ну, ваша честь, ну чому я, наприклад, мені 63 роки, і я повинен йти на поводу у нашої патрульної поліції? З цього вікна в мене є зйомки, де суддя Прасолов викликає як таксі для перевоза до дівчат цих військових, і ще стоїть Ткаченко нашій на машині. Сьогодні представник, як на таксі, за мої гроші платника податку приїхав засідання. Прокурор чогось пішком ходить. Нам треба вирішити вопрос. А що ж вирішати? Всі обставини. Матеріали до справи, ну, чи не приїхали? Ви стоїте у них на поводу. Ви допустили по незаконній довіреності представника. Жуков цей. Він повинен просто сісти в тюрму. Ви допускаєте. Далі. Ви не захищаєте наші права згідно статті 148. Згідно статті 148 ви маєте право притягти її до відповідальності, щоб вона не насміхалася наді мною. Чого? Ви сказано в статті 148, що ми перейшли на нові права. Що сказано? На свої заперечення вони повинні надати докази. Чому вона мені не надає докази? Я вам задаю питання.
Я вважаю отримати прем'єр. Я вважаю отримати, якщо вона дала це судді. Ви бажаєте його знайомитися? Ні, я вважаю отримати прем'єр. Добре, не бажаєте знайомитися. Ваша честь, я не хочу вступати в скандал з суддею, яка явно показує свою заангажованість. Ви бажаєте чи не бажаєте? Я не підсудний. Ну, я повинна вас. Я прийшов заробити гроші, які я взяв із мого. Добре, мені ставиться на обговорення питання про можливість приєднання цих матеріалів до справ. Будь ласка, думка представників. Ваша честь, я вважаю за необхідне приєднати до матеріальної справи, оскільки була ухвала суду про витребування доказів. В супровідному листі написано, хто саме затримував позивача нашого, чи викрадача, затримував. А також, оскільки в своєму позові позивач не писав, що він звертався у всі інстанції, були підняті матеріали і дійсно проводили службове розслідування. Надавалася відповідь і в УВБ, і в прокуратуру. Приєднуємо до матеріалів? Так, ваша честь, приєднуємо. А ми не можемо отримати. Ваша честь, я вважаю, що матеріали, які надаються сторонами на підтвердження своїх позицій, мають бути долучені до матеріалів нашої справи. А в подальшому вже судді надасть оцінку, чи є вони належні або не належні, але це тільки прийняття рішення. Ваша честь, я би хотів отримати. Доктор, думка щодо приєднання. Ваша честь, ви без моєго приєднувати зобов'язані, незалежно від нашої думки, ви зобов'язані, але ви повинні відреагувати на порушення наших прав. Я просив докази мені надати, а не судді. Ви заперечуєте проти приєднання чи не заперечуєте? Ще раз, ваша честь, моя точка зору абсолютно безразлична, тому що суд повинен приєднувати будь-які матеріали. Добре, суд на місці ухвалив. Значить, приєднати до матеріалів справи висновки поліції, які надійшли нам на ухвалу суду про витребування доказів. Значить, вам як представнику по справі я роз'ясню, що ви маєте право будь-який час. А можна глянути її хоча б? Глянути зараз матеріали, які подаються, просто глянути, чи вони відповідають нормам тим, які є. Якщо суд приймає неналежні докази, то він ставитиме питання, чи їх подавати, чи їх можна оглянути. Андрій Петрович, ви зможете ознайомитися з матеріалами справи будь-яким зручним для вас часом. Я не буду приходити в будь-який час. Ви мені не платите за це. Мені платять тільки за це, за судові засідання. Я можу подати компенсацію не за ті. Коли я буду це, чому ви не хочете зобов'язати мені надати копію? Чому ви прийняли неналежні докази? Належні докази чи неналежні, вони будуть. Так ви мені навіть не даєте. Ви кажете, що там є кримінальне розслідування. Я вибачте, дівчина не є слідчим, вона не може. Андрій Петрович, коли ви бажаєте ознайомитися з матеріалом справи? Зараз, ваша через час, через... Я ще раз, я подаю собі заперечення на дії судді. Суддя сьогодні демонстративно під відеозапис. Запис продемонструвала упередженість до мене. Я би сказав би навіть перешкоджання моїм. Я би сказав, що ті позасудові дії, які ви пропонуєте, вони не передбачені законом. Вам потрібен час для ознайомлення з матеріалом. Я хочу зараз глянути, які матеріали ми вилучаємо. Ознайомитися. Добре. Тоді в судовому засіданні оголошується перерва. Скільки вам потрібно часу? 2 хвилини 40 секунд. Для того, щоб можна було глянути, які документи подає сторона. Напишіть мені письмо, що ми ознайомилися. Добре? Так. Хочу, щоб ви дали оцінку ще й правову, звідки у людей такі повноваження. Звідки нотаріус Кушнєв може завіряти копію документів з кримінальної справи? Чи може вони не знають там поліції, як оформляються документи? Так хай прокуратура
розбереться. І факт втручання правосуддя, а саме була ухвала суду про витребування від кого? Від документів, не від Кушніра, яка засвідчує. Вона не є керівником і не є посадовою особою, якій дано право засвідчувати. Як ми бачимо, на цих документах стоїть підпис Жукова. На документах затверджено. Це має дуже важливе значення для його майбутньої кар'єри. Ми бачимо, звідки то ксерокоповані дуже поганої якості документи. Ми бачимо якусь переписку з Федькою Щелі Півсю Гурченко без дозволу на оприлюднення цих даних. Ми бачимо, що документи подані не у відповідності, і нам документи надав не той орган, з якого ми витребували, а в супровідному листу, непонятному якому, підписано, що надає Кушнір. Кушнір не керівник. Кушнір, вона лише процесуальний представник. Вона може тільки підніматися, казати, да, ваша честь, ні, ваша честь, а не завіряти. Вона не керівник. Буде вона керівником, я прийму. Я вважаю, що суд повинен відреагувати. Крім того, я представляю свого довірителя Федька. Що я йому прийду, скажу. Сьогодні було засідання. Незрозуміло, хто подав, незрозуміли, які документи і де я їх, як я йому дам звіт про те, що надали чи не надали. Я йому скажу, приходьте коли-небудь. Так як в інших справах, після 5-ї години, через дозвіл Євтушенка, ми зможемо отримати матеріали справи. Ну, так же отримуються матеріали справи. Я не знаю, як, я не суддя, нас, може, хтось із нас буде колись суддею, то як повинен відреагувати суддя за явну неповагу до себе? Якщо так демонстративно показує, що ми вам підсунемо щось, а ви приймете все те, що нам хочеться. Мені, в принципі, байдуже, яке рішення прийме суд першої інстанції. Уже те, що ми його 2 роки розглядаємо, це вже виграна справа в Європейському суді. Тим більше по питанням катування, я абсолютно впевнений, що держава стягне на користь Федька великі кошти, і ще і великі кошти я як представник його отримую. Але мені за державу обідно, що ну, вже ми не можемо навести порядок. Ну чогось в інших судах, ну нормально, отримуються ці справи. Чогось у цьому суді, в мене нічого не пробивається. У тому, в Дорогинському суді вже десятки справ про права людини. Ну. Андрій Петрович, є у вас якісь клопотання? Ну, яке в мене є клопотання. Прошу надати мені копію належну. Краще було, якби це було у їхніх процесуальних документах. У нас є цивільно-процесуальний кодекс, там передбачено, які. Ваша честь, у нас є цивільно-процесуальний кодекс. Там є сказано, які заяви є процесуальні. У даному випадку оцей супроводний ліст не є процесуальним документом. Він не є ні доказом, не є процесуальним. Ми зараз не знаходимося в стадії вивчення доказів та надання оцінки доказів. Ваша честь, що ви хочете? Щоб я сказав, що задовольняйте, визнавайте, виганяйте, пристрельте того кружка. Яким? Які у вас є наразі клопотання? У мене було клопотання, я його повторюю. Я хочу отримати примірних доказів, які надані до справи, в тому об'ємі, що ми могли порівняти, яке було клопотання. Суд не надає примірники. Тоді, ваша честь, в мене немає більше клопотань. Суд вам роз'яснює ваше право, що ви маєте право, згідно закону, ознайомитися з матеріалами справи, з
зняти для себе фотоапарат. А в мене немає фотоапарата. А розбили наш фотоапарат на іншій справі. Де ми повинні знімати? Робити виписки з матеріалів справи. Як ми будемо робити? А я сліпий, ви бачите, ви нічого не бачите. А що, заставити 148-й сторону? Якісь інші клопотання у вас є наразі? Немає. Скажіть, будь ласка, ми домовлялися, що сьогодні судове засідання прийдуть свідки з вашого відео. Значить, в відношенні Барвуліна свідка, він зараз перебуває в якійсь іншій області, в Піонерському, чи як він називається, так. Він не зможе. Інші свідки. В відношенні ще кого там було? Петручак, Петунін, вони повинні були вступити в справу як представники, але я сьогодні, пощадивши, після наших бурних, вчорашніх, я вирішив пощадити цей суд, ну, з утра починати. Тобто сьогодні їх немає? Сьогодні їх немає. Добре. Я не можу як представник, я обов'язково, я не можу сьогодні як представник, я вважаю, що... Є свідки з боку поліції чи з боку прокуратури? Немає, все чесно. Я вважаю, що свідків викликати належним чином через повістки. Ви маєте на увазі Петрунчука та Петруніна? Да. Да? Тоді, будь ласка, скажіть повне ім'я по батькові вказаних осіб і адреси, за якими ви можете зробити. Зараз у мене є довіреність, і там повинна бути їхня адреса. Ми собі випишемо. Ваше питання з'являлося усною, і в мене немає відомості про цих осіб. Так, Петрунчак Микола Іванович. Давайте я Барвуліна, що ми ж говорили, да? Тут його немає. Немає Барвуліна. Так. Зараз я надам його адресу. Ну, Барвуліна, чи є зараз підстави викликати його, скільки він перебуває за межами міста Кавалда? Дивіться, це чи ж питаємо свідків? Суд диспозитивність, це з моїх слів навіть немає. Що буде чекатися? Ну, якщо ви кажете, то я Барвуліна адресу. Я зараз. І не побачу. Йому зараз передзвоню, він скаже. Барвулін. Секунду, я прямо перезвоню йому. Значить, це клопотання ставилося у нас на обговорення в минулому судовому засіданні. Ми прийшли до висновку про те, що всі були клопотання за всіх судове засідання, тому зараз ми офіційно. Петрунчак. Андрійко, добрий день. Ми в суді хочемо тебе допитати свідком. Скажи, будь ласка, куди посилати тобі адресу? Як тебе побачити, Андрій? Олександрович, яка твоя адреса? Вулиця Олександра Васякіна, 447. Це по Фейсбук катуванню. Добре. А коли ти приблизно будеш? Це ж місто Кобилі, так? Він 17 липня буде в Кобилі. Ясно, добре. Дякую. Це ж місто Кривий, правильно розумію? Да. Так. Все. Так, тоді викликаємо належним чином вказаних свідків судове засідання. Ще якісь клопотання є наразі? Важайте, так в мене є рішення. Дивіться, в нас стали відомі подробиці, яких ми не знали раніше. Ми тепер маємо ті прізвища тих осіб, які затримували. Добре. І я прошу тепер їх викликати, і раз у нас вже є дані, викликати в якості свідків. Це тих кількох поліцейських, патрульних поліцейських, їх затримували. Які саме здійснювали затримання? Так. Ну, в принципі, якщо сторона хоче, вона може запросити там Андросова. Це у нас Матвійчук, Андросов, Матвійчук, мабуть, Кричинський, Дівчин, Вовк і Чурков. Оце ці. Ваша честь, можна?
Там Андрусов складав протокол, а інші особи були викликані для допомоги, і вони саме здійснювали це передбачено судовим розслідуванням. Хто саме затримав? Протокол складав Андрусов. Та нам протокол не потрібен. Але чотири чоловіка, ті, що щойно були названі вам. Крім Матвієнка. Крім Матвієнка. Матвієнка не приймала участь у затриманні. Ні, вона складала постанову. Значить, Вільчинський, Бирич, і Бирчин, вибачаюся. Вовк та Чулков. Так. Ще один просто на політику. Я прошу викликати цих осіб для дачі показань суду в якості свідків щодо обставин затримання і катування той дати поїздки. Добре. Їхня адреса в нас відома. Ставиться на обговорення з'явлене клопотання. Будь ласка. Взагалі-то я заперечую, оскільки щодо правомірності дій патрулів, які здійснювали затримання, було проведено службове розслідування і встановлено, чи винні вони в чомусь, чи не винні. Добре. Службове розслідування – це, власне, безпосередньо самого відкладача там, де вони працюють. Тому я вважаю, що тут не може бути повністю, суд не може повністю без сторони до цього високо підходити. Тому я не заперечую щодо їх виклику. Однак, одночасно, в мене є також ще клопотання про витримання. Як ми бачимо, що розпочати за цими подіями досудове розслідування у кримінальному провадженні номер, там ви можете побачити на цих матеріалах, номер 420-170-41-75-545-44. Це досудове розслідування за ним здійснювалося прокуратурою області, але слідчим відділом, дискусії безпосередньо, я, мабуть, не трішки недоречних. І у мене клопотання, що про витребування ухвалою суду, відомості щодо стану досудового розслідування в цьому кримінальному провадженні, то в випадку, якщо по ньому прийнято остаточне рішення, то відповідно надання копії остаточного рішення. І тоді нам буде зрозуміло. Це суддя буде правосудний нас. А я підтримую потім. Ви зрозуміюєте? В мені є у кого вчитися. Так, щоб не ставилося нас клопотання на клопотання, тоді розглянемо їх по черзі, бо це виход на рашу. Значить, поважні учасники процесу, тоді давайте продемонструємо. Значить, суд на місці ухвалив дійсно депутати якості освіти вказаних осіб у депутатах. Тоді давайте з'ясуємо, в якому порядку ми будемо депутувати. За одне судове засідання депутати 6 осіб, я маю 7 осіб, 4 працівника поліції і 3 свідка з вашого боку, я фізично не зможу. Це не в мене майже цілий день. Тому давайте... Давайте все-таки в першу чергу людей службових. До питання. Працівників поліції. Так. Тим більше, що... Добре, суд на місці ухвалення. Ваше часу я заперечую. У мене попитання, що спочатку запитати представників з боку позивача. Особливо враховуючи те, що осіб, які підтримують втручають, які заявлені зі слів сьогодні спільно, як заявляв Руденко, що вони будуть представниками потім у цьому ж судовому засіданні. І відповідно вони спочатку будуть присутні при допиті наших слідів. Добре, підтримую думку. Добре. Тут для об'єктивності депутата Петрівчука Петуніна на наступному судовому засіданні, а вже в подальшому запитаємо. Ні, так постановити їх. Я маю на увазі порядок. Значить, постановити, я не проти, що ми ж не можемо зараз наперед значити, скільки ми будемо кого допитувати, чи не чи сьогодні. Я вже знаю наперед, це може дуже постановити. Та є, я думаю. Постановити про їх допит як свідків. Я на місці ухожу. Я маю на увазі, не вказуючи конкретну дату, коли постановити. Я вже постановила. Так, і друге, я підтримую повністю про витребування. А тепер ставиться на обговорення про питання, про витребування. Інформації та заявленості остаточного судового рішення у кримінальному провадженні. 420. Про витребування інформації про наслідки, так, про результати досудового розслідування. Результати досудового засідання. Розслідування. Сказати, що розслідування за якої справи? 420. 170. 41. 41. 75. 5044. 5044, це ви запам'ятали. Доктор Піо вдихає. Давайте ще те саме з'ясуємо, коли зробити. Один сфотографував і вже знає. Звідки витребувати? На протиробості. Це слідчий відділ, у нас тут другий відділ, слідчий побачив. Назвіть мені, будь ласка, адресу. Місто Дніпропетровськ, проспект Дмитра Ялиницького, 38. Дніпро, перепрошую. Місто Дніпро, проспект Дмитра Ялиницького, 38. Дмитра Ялиницького. 38. 38? Так, 38. Будинок 38. Все. Дякую. Так. Ваше дорогу. Підтримую клопотання прокурора. Я прийшла на радше. Дякую, ваше чоловіка. Прошу, встати. Подожди.
за що ж дядну віски мають? Ми зробили робочі время, ви вчили сьогодні гроші. Правильно, от поэтому у вас не єдина справа. Ні, ви в робочі время отримали гроші на лучшу справу. Ну подождите, що ми маємо. Кстати, Новіков. Новіков може бути теж представником. Новіков, я хочу сказати, я знаю, хто купує Роше. Я знаю, хто купує Роше. Мені подобається Роше. Я сидів зверху і бачив, як він купував Роше. Так? Так. Ну, підтримую українського виробника, що в цьому плану. А мені подобається Рошен, я. Президент... Ви самі в Київ приїжджаєте і Рошенки купляєте. Так. Президент ніякого відношення не має до того, як працюють люди. А кому не подобається, купляйте Ротфронт в Москві, купляйте там їхню Альонку, в крайньому случаї Красну Москву, пійте далі. А українських виробників не тривайте. Ті, хто не купує Рошен, так? Значить, купуйте, хлібайте щі лаптем. Камера пише, до речі. А? Камера пише, я не виключаю. Ні, так я ж не проти. Я за те, щоб люди знали, я купую Рошен. Дуже смачна продукція. Без форми. Це багато. Ти задаси питання вже Жукову потім. Так? На підставі цих новинів. Чи це може новий від такої засунної форми? Ні. Чи прогулочна може форма? Це така зневага до суду. Зневага до цієї події. А, світо. То я під'їду, подійду. Давай. Прокурори форму не носять, ну ладно. Ні, ну тут прокурор, дивися, в даному випадку прокурор тут представляє юридичну особу. Якщо юридична особа в цивільному представлена, то її може представляти як працівник прокуратури, так і інша особа. Тобто, ну, в даному випадку це прокурор. Це прокурор, але він не як самопредставництво здійснює, а як представництво юридичної особи. Так? Так, правильно? Я представництво юридичної особи прокуратури області. Я? Так, я представлю області. Так. Це у нас все-таки у відношенні того, чи в цивільному процесі повинен прокурор бути у формі, чи не повинен. В цивільному, якщо в цивільному, він може бути без форми в будь-якому. Дивіться, так. Як представник, так і самого представництва. Відповідь Генпрокуратури сказано, якщо у прокурора є ранг, то він повинен бути в формі. Давайте скажемо так. Є закон, є галузевий наказ. Да? Галузевий наказ, який 6 ДН, він передбачає у кримінальному судочинстві. Там, де передбачено, обов'язок ходити у формі. Там обов'язок, да. Ой, 4 ДН поводимо. Наказ по представництву він не передбачає, наскільки я пам'ятаю, обов'язково знаходження у формі. І не обов'язково прокурор повинен представляти юридичну особу. Так? В прокуратурі, я не знаю, у вас відділ представництва є в області, так? Ну, в принципі, я не знаю функціональні обов'язки місцевих прокуратур. Ну, більшість то дублюється, мабуть. Щодо представництва? Структур, більшість структур області дублюється на місцях. Ну, які у вас там? Ну, відділ кадрів у вас немає. Ні, ну скажімо так, там є відділи, якщо брати сюди з представництва, тобто прокуратура області відділи, які організовують роботу, тобто там, де працюють більш засвідчені, які направляють там, де позови, що, тобто самі десь щось вони, як прокуратура області, безпосередньо там, якщо інтересувало адміністрації чи десь, а також є відділи, де вони забезпечують участь там в судах в Дніпрі. Тобто апеляції, наприклад, з інших міст, коли приймають справи. Тобто, і дивіться, все у мене були моя кримінальна справа в Дніпрі. То не проїжджав по моїй кримінальній справі звідси, а приходив Дніпровський. Так і знову, так і так. А чомусь, коли апеляція була по за цьому затриманню Петруніна, то пізняк, за чиї гроші він поїхав у Дніпро? Я вам скажу, що у мене було неодноразово, коли я особисто їздив, тому що там було по-різному. Чи прокуратура області було зайнято, там у них було складно, чи прокуратура області і наша районна тоді прокуратура, у нас були різні думки з приводу того, там задоволення позову, наприклад.
прокуратура області вважала, що там немає підстав для задоволення. А ми вважали, що є підстави. Вони казали, їдь сам. Були такі випадки. Я їхав, ми відстоював. І тоді ще вигравали. Тому це не заборонено, це вирішує. Категорично проти. Я категорично проти, щоб ви з Криворозькій їздили у Дніпро. На те є за мої кошти візьми. На те СС Борисов, воно ще працює чи ні? Є прокуратура області, яка передбачає визначає, як хто безпосередньо должен. Є загально, при цьому є в окремих випадках, можуть безпосередньо, якщо знають, наприклад, першу справу. Тому що неможливо там знов таки, коли кажете за запобіжний захід, туди справа приходить там фактично 1-2 дні, скільки вони можуть. Людина, якщо знає, якщо складна справа, то людина може приїхати і звідси для того, щоб доповідати. Так що тут ні, я відношенні цього, то що пізняк їздив. По-перше, в відношенні Новічкова взагалі пізняк нема. Я хочу подякувати вашому будущому колегу. Він потихеньку перекладає відповідальність на, з прокуратури на суд, тому що після досліду кримінальної справи суд, мабуть, винесе окремо ухвалу. Починаючи. Я вам предлагаю 20